Останній табірний вечір у цьому році. Табір національно-патріотичного виховання «Еколайф Збруч» завершив 12-ту зміну. На крайню зміну літа 2023 заїхали діти захисників та захисниць Теофіпольської громади. Тижневий відпочинок був багатий на емоції та події, але тепер залишати друзів-вихованців надзвичайно сумно. Ми тут кожен день з самого ранку встаємо, зарядка, потім сніданок. Тут дуже цікаво, мені дуже сподобається, я навіть їхати не хочу. Мені найбільше сподобався День козацтва. Я люблю такі історії, ті, що зв'язані з козаками, мені це подобається. А там багато було таких, ну, як можна сказати, конкурсів з цим зв'язано. Зараз сумно трошки, бо не хочу їхати, чесно. Але я вірю, що я обов'язково повернуся. Басейн, катамарани, зустрічі з військовими, активності та цікаві розваги щодня не покидали дітей. Тут, у єднанні із природою, представники молодого покоління відпочивали, набирались нових сил та знаходили цікаві знайомства, які запам'ятаються на роки. Ба більше, зустрічали і друзів дитинства. Знайшла дуже багато нових друзів і знайшла свого самого давнього друга, коли я танцювала з ним на танцях з 8 років. Є тут багато людей, з якими я знайома і з якими я не хочу розставатися. Вони для мене дуже багато що значать. Майже 1000 дітей військовослужбовців з усієї області відчули, що таке справжній літній табір. Цей відпочинок був вкрай необхідний дітворі, адже постійні хвилювання та стреси виснажують. А попереду новий навчальний рік. Тут в лісі просто відключаєшся від того всього, насолоджуєшся красою природи. І, звичайно, щоденні якісь наші заняття з дітками, змагання, якісь різні цікаві конкурси. Воно все відволікало діток від цього, від цих сірих буднів. І діти щасливі і задоволені, набралися нових сил, нових емоцій, поїхали додому. Перебуваючи 7 днів у таборі, підлітки отримували не тільки позитивні емоції, а й корисну та смачну їжу. Кажуть, усі страви тут особливо смачні та поживні. Зараз я їм шашлик, вроді свинячий, картоплю пюре і помідорку, морозиво, і також компот, і персик. Не голодний, наїдають добре. На закриття 12-ї зміни приїхали і батьки вихованців табору. Кажуть, віддававши дітей у табір, не хвилювались. А почувши щасливі голоси, в перший день зрозуміли – дітвора у надійних руках. Віддали, бо подобається табір, тому віддали. І він вирішив, що поїде. Дуже-дуже раді, діти задоволені. Не страшно, тому що їхали всі з одного села, багато діток. Я не боялася. Скучали, переживали, не зізванювалися. Для останнього вечора у таборі діти підготували з десяток цікавих номерів. Співи, танці та усі інші номери відрізнялись один від одного. Та все ж було те, що об'єднує. І це – любов до України. Декілька років тому територія табору була пусткою. На місці екобудиночків та безлічі розваг були просто хащі. З початком війни опіку над територією для відновлення та створення дитячої оази взяв благодійний фонд сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Через військові події ми взяли відповідальність і одну із таких планів стратегії розвитку громади взяли на свої плечі і компанії, і благодійного фонду. Тому спасибі вам усім, ну і що, звичайно, педагогам, які літній час також діткам приділили увагу. Слава Україні! До перемоги, друзі! Проект «Подільна мрій» став віддушиною для дітей та батьків. Його втілення було нелегким, але в світі немає нічого важливішого, аніж щирі дитячі посмішки, тим більше у такий нелегкий для країни час. Чимало зусиль та коштів було вкладено у проект, та попереду лише розвиток та нарощування темпів. Табір «Еколайф Збруч», «Поділля мрій» – це та місцина, де дітки мають можливість в літньо-канікулярний період відволіктися від тих буднів, від тих реалій, в яких сьогодні перебуває наш народ і наша держава. Сьогодні ми мали можливість подякувати діткам Теофіпольської територіальної громади, їхнім батькам, які приїхали їх в день закриття підтримати. А це сім'ї захисників та захисниць. І подякували за мирне небо і за можливість сьогодні реалізовувати такі проекти на території Хмельниччини.
подякували усім і кожному, хто був дотичний впродовж літа 2023 до реалізації, до створення, до харчування, до відповідних умов, догляду, виховання наших діток. А благодійний фонд нашої сім'ї завжди поруч у всіх проєктах, всіх ініціативах. І завжди намагаємося опікуватися дітками, адже дітки – наше майбутнє. На позитивній та водночас сумній прощальній ноті завершився останній табірний вечір. Та засмучуватись не варто, адже Поділля мрій обов'язково збере усіх дітей-захисників ще раз під, вже сподіваємось, мирним небом літа 2024.